потрібно. Це потрібно кожному. І я не хочу, щоб через 5-10 років місце не тримав автомат. Це зараз потрібно кожному. І чоловіку, і жінці. Незалежно від того, яка кваліфікація, менеджер, режисер, прибиральник, має вміти кожен. Боронити свою країну, свою домівку, свою родину. В телеграм-каналі було оголошення, безкоштовне навчання проводить КМВА. Подала заявку, пройшла одноденний курс, записалася на п'ятиденний, пройшов чоловік одноденний, прийшли разом на п'ятиденний. Але поки є час, поки наші сили оборони нас бережуть, у нас є час навчатися, його потрібно використовувати. Інструктори високої кваліфікації відповідають абсолютно на всі питання. Як переміщатися, як падати, як повсти, все задаємо, все показую. Краще зараз напрацювати і потім в критичній ситуації, щоб ці навички вже були.